місці дому – одні уламки. 3 роки тому сюди потрапив снаряд і знищив цей будинок. Тепер господарка вимушена жити на літній кухні. А це хазяйка будинку Любов Іванівна. Їй 69 років. Жінка згадує події тієї ночі, коли залишилася без хати. 16 января 2015 року у 6:30 попав снаряд у дім. Ну що, все згоріло, все то була ранена, доставлена в больницю Тітова. Були осколочні ранення рук, ніг, голови, лиця, ожог. Ну, повністю халат згорів на мені. У Попасна обращалась, у Сєвєродонецьку адміністрацію. Документи везде там лежать, везде. Ну от не виділяють на, як ото, на компенсацію, нічого не виділяє государство. 1,5 року знімала жилье, жила жінка, приїхала, я освободила жилье. Бо треба ж той. Літом я знаходжуся тут. У літній кухні нема ані газу, ані світла. Літом у мене тут огород, у мене підвал. Я живу, як тут я живу. Миски нагрію воду, он у душі обмиюся. Ото і все. Літом гріється на сонці вода. Жара така була, так що викупувалась хорошо. Наливаю миску, 2 відра, викупалася. Чи має пані Любов право на компенсацію збитків, питаємося у селищного голови Валерія Шопіна. Від нього дізнаємося, жінці за гроші місцевої та обласної казни купили квартиру. Їй предоставили було з допомогою владаря району, 5 області, були виділені гроші і купили квартиру, однокімнатну квартиру, вона там зараз проживає. І вона там живе вже давно, не знаю, ну як давно, ну вже года, не знаю, 2-3 приблизно, ну 2,5 може. За словами Валерія Шопіна, квартиру придбали за 50 тисяч гривень. Житло обирала пані Любов. Вона ж домовлялася про ціну і вже прописана за новою адресою. Разом із селищним головою повертаємося до Любов Литвинової. Ну, виділили 50 тисяч. Ну, що мені, мене ти не інтересує, що 50, а мені треба було ще 15 тисяч, так же ж? Я, ну, документи. На 50 тисяч дали ж на квартиру. То так, не кажуть, що квартири не брали, а 50 тисяч виділяли. Так, а що мені дали? Ну от квартиру купили. А квартира ще в долгах отак. 15 тисяч, де я взяла? Від початку пані Любов домовлялася з попередньою власницею квартири про ціну на оселю у 50 тисяч гривень. Але продавчиня згодом передумала і назвала нову суму – 65 тисяч. Тож тепер жінка живе в квартирі, але за своє житло досі сплачує частками. Так би мовити, придбала його у розстрочку. Анастасія Волкова, Роман Царевський. Спеціально для «Подій в деталях».